яке платить у Мукачеві за оренду комунального майна. Така стаття з'явилася днями на одному із сайтів інформаторів міської влади. Головна топ-новина у цій статті – порівняння вартості квадратного метру оренди кінотеатру приватним підприємцем та МТС. У статті написано, що за оренду трохи більше 10 квадратних метрів на площі Миру 3-2 МТС Україна платить місту 4 920 гривень у місяць, тобто майже 500 гривень за квадратний метр. Що цікаво, дані наведені у таблиці нижче аж занадто відрізняються від того, що написано у статті. Очевидно, свідомо, у сподіванні, що ніхто не зверне уваги на цифри, наведені у таблиці, площа, яку орендує МТС, була дивним чином зменшена на 250 метрів квадратних. Фактичну вартість у 19 гривень за квадрат для МТС розчерком пера перетворили на 500 гривень. Замість 270 квадратів казали 10. Площа кінотеатру «Перемога» – 1416 квадратних метрів. Згідно з проектною документацією, затвердженою відповідними структурами, площа кінозалу – 473,5 метри квадратні, площа кафе – 35,8 метрів квадратних, підсобна площа кафе – 4,9 метри квадратних, загалом близько 500 квадратних метрів, все інше – майже 1000 квадратів – підсобні приміщення. Про це у статті так само замовчали, не згадавши, що доводиться платити оренду за всю площу кінотеатру, з якої, нагадаємо, переважна частина – підсобні та підвальні приміщення. І щодо так званої порівняльної таблиці. МТС не інвестував копійки у розвиток та утримання кінотеатру, на відміну від орендаря, який вклав кошти, підтверджені актами виконаних робіт. У той же час, чи коректно порівнювати прибутки будь-якого кінотеатру України з надприбутками загальнонаціонального мобільного оператора, як у цьому випадку, коли його порівнюють із приватним підприємцем, орендарем кінотеатру. Чи коректно це робити – питання інше. І щодо прозорості роботи та декларації міської влади, або ж про те, як слова розходяться з ділом у місті номер 1. Мерія при кожній нагоді розповідає про задовільну наповнюваність бюджету міста. Мовляв, на відміну від інших міст області, в Мукачеві з цим все чудово. Неймовірні плани по виконанню та перевиконанню. У той же час, згідно з таблицею про оренду комунального майна, оприлюдненою міською владою, 90% комунальної власності здається по ціні 1 гривні у рік. І не факт, що на площах, які здаються за 1 гривню, ніхто не отримує прибутки. Ну і в тому ж таки кінотеатрі міською владою за 1 гривню у рік певна площа здається в оренду особам, близьким до одного із заступників міського голови. Тиск з боку міської влади на орендарів та спробу паралізувати роботу кінотеатру – факт уже доведений. Але чомусь представники влади сором'язливо замовчують той факт, що на утримання будівлі кінотеатру, до слова пам'ятки архітектури місцевого значення, у належному стані міською владою не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Кінотеатр працює як об'єкт соціальної інфраструктури. Вартість квитка тут набагато нижча від вартості квитків порівняно з іншими містами України. У кінотеатрі створені робочі місця, справно сплачуються податки у міський бюджет, величезні суми йдуть на оплату комунальних витрат, у тому числі і на рахунки міських комунальних підприємств. За рахунок здійснення підприємницької діяльності від отриманих, на думку влади, надприбутків, здійснюється поточний ремонт будівлі, даху та інших підсобних та підвальних приміщень, необхідних робіт, пов'язаних з функціонуванням закладу. І про те, що саме зусиллями підприємців у належному стані утримується пам'ятка архітектури, схоже, у теперішній міській владі теж нікого не цікавить. У кінотеатрі зроблений капітальний ремонт, встановлене устаткування, яке дозволяє утримувати його в теперішньому стані, встановлені системи опалення, водовідведення, кондиціонування, зроблені капітальні ремонти, у тому числі і підвальних та підсобних приміщень. Історична споруда збережена як пам'ятка архітектури місцевого значення, уникла руйнування. Нагадаємо, на це все не витрачається жодної копійки з міського бюджету. Попередня влада міста з тодішнім депутатським корпусом, реально оцінивши витрати, необхідні для відновлення роботи кінотеатру, який на той час знаходився у жахливому стані, надала гарантії інвестору згідно загальноприйнятих норм. Ці гарантії викладені в угоді між орендарем і орендодавцем. Згідно закону, ніхто не має права порушувати угоди та змінювати правила гри. Утім, кого з чиновників це цікавить зараз? І з приходом до влади у Мукачеві молодої європейської команди реформаторів та після невдалого візиту батька свого сина, у прямому сенсі з руки міського голови на сесії міської ради 23 червня, усупереч угоді, затвердженої міською радою попередніх скликань, та всупереч регламенту роботи міської ради, вноситься питання переоцінки кінотеатру. Його прагнуть прирівняти до супермаркету або торгового центру на кшталт ТРК щодня. Чомусь міський голова, відвідуючи кінотеатр під час вихідних і показу
блокбастерів, не бачить, що решту часу кінотеатр пустує. Чомусь міською владою замовчується і те, що кінотеатр є кінопрокатною установою фільмів, які надаються дистриб'юторськими компаніями з відрахуванням тільки певних відсотків за кінопоказ. Крім того, здійснюється спроба під надуманим приводом відключити кінотеатр від водопостачання, аби паралізувати його роботу. 8 вересня у Мукачеві позачергова сесія міської ради. Про що конкретно йтиметься і які питання розглядатимуть, станом на 4 вересня невідомо навіть депутатам міської ради. Єдине питання – розгляд змін до бюджету. Чи не варто очікувати на позачерговій сесії, яка зазвичай скликається з питань бюджету, або з невідкладних земельних питань чергових сюрпризів, винесених на голосування з руки міського голови? Цілком імовірно, що можливо очікувати і розгляду питання підняття орендної плати на підставі так званої незалежної експертної оцінки, яку здійснюють під пильним оком міської влади. Тим більше, що це все можуть зробити, як уже стало звичним для міської влади зараз, без винесення рішення на розгляд відповідних комісій та обговорення громадськості. Прагнучи будь-яким способом вичувати орендаря, міську владу навіть не турбує ані майбутнє здорожчання квитка, ані утримання в належному стані пам'ятки архітектури, ані питання сплати податків та наповнення бюджету, ані врешті дотримання законності. Про жителів міста влада дбає щодня з її ж слів. Правда, чомусь часто слова молодої команди розходяться зі справами.